нациста, стал бы героем. Fizz of Chem, 100 рублей. Привіт. Продовжуємо мовове виверження. Рік у рік біля... Блять, это, по-моему, рандомные какие-то звуки, нахуй. Не может, блять, такого быть. Рік у рік біля воріт риє норку... А! Рік у рік біля воріт риє норку чорний кріт. Рік у рік скріплять ворота. Рив би ти... Її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть. Риє там, де хоче рить. Їла нині диню Євга. А ті нині диню Євга. Вовк, вовтюг, вівтю, волік. Вова, вовку, віла, вила в бік. Як завив же вовк, вовтюг. Вовтюг. Спасибо за 100 рублей.